Tira, cadê o começo? Чи це хеш-функція з Каєн або з Кейм? Ну, в залежності від того, як ви читаєте прізвище Брюса Шнейра або Шнайера, ну, то можете так читати з Каєн чи з Кейм. Брюс Шнайер – один з розробників, але там ну, велика бригада, що її розробляла. Це також один із фіналістів конкурсу «Шутри». І що про нього можна сказати? Це дуже зухвала хеш-функція з дуже зухвалим дизайном. Там все, все, що можна було зробити не так, як рекомендувала міжнародна спільнота, вони все це зробили. Значить, перше, це хеш-функція, яка побудована на блоковому шифрі. Цей шифр спеціально був розроблений для хеш-функції Sky. І він одержав назву Trifish. Ну, хто не пам'ятає, спочатку Брюс Шнейр створив шифр Blowfish. Він, мабуть, і зараз один з найшвидкіших блокових шифрів, які існують. Потім для конкурсу AS бригада, де працював Шнайр, вона розробила шифр Tufish. І це був такий. Тобто вони там нафігачили всяких елементів, щоб захиститись від відомих атак. А потім ще наприкінці в раундову функцію додали суф на один бітік. Чому? Ну бо воно дуже таке симетричне було. А тут бац і несиметричне. Ось. А це вже ну, третій результат, яку вони розробили. Особливості цього шифру. Перше, це шифр, що розроблений у дизайні RX. Що таке RX? Хтось знає? Не знає? Мабуть, не буде ось так. RX перетворення – це перетворення, що для свого обчислення використовують лише операції XOR, циклічний SUF та додавання за модулем. Чому саме ці операції? Бо вони реалізуються усіма сучасними обчислювальними системами, десь на рівні інструкції процесору, тому це дуже швидко. А операція додавання ну, є складним нелінійним перетворенням відносно операції XOR. Ну і цим можна користуватись для того, щоб там щось доводити. Якщо ви доживете до 5-го курсу, то в мене там буде окрема ця колекція по RX. І живий є, а завідують мертвим. Все це ще. По-друге. Trifish орієнтований на роботу у 64-бітових архітектурах. Тобто у нас сучасніших, ну і відповідно найшвидкіших архітектурах, які є. На таких архітектурах Skyn був найшвидшою геш-функцією із усіх фіналістів конкурсу. На 32-бітних архітектурах Skyn і Blake були приблизно однакові, бо Blake також побудований на ARX-дизайні. Але у Блейку там було додавання за модулем 2 в 32, а у Скайні додавання за модулем 2 в 64. Ну ось. Для різних архітектур це виявилось суттєво. Третє головне. Шифр Trifish насправді це не один шифр, це сімейство шифрів, яке можна масштабувати за довжиною блоку. Thank you.
Там є ядро, що оброблює блок 128 бітів, і схема, як з таких ядер будувати шифрування для довільного блоку, ну, що має 128 бітів на вході. Ось. Да. З цим блоковим шифром розробники вигадали спеціальний режим роботи для хешування. Це режим роботи, в якому знов-таки вони намагались зробити так, щоб кожен блок оброблювався окремо, деяким унікальним чином. Ну, вони його так і назвали. Режим унікальної обробки блоків. Режим убій. Значить, в цьому режимі стискаюча функція, я так, трошки забігаючи вперед, в бік і назад, специфікація геш-функції scan – це ад, це пекло. Вона дуже складна, я не розумію, чому розробники саме так зробили. Вона насичена багатою кількістю технічних деталей, і там дійсно можна ногу зламати, та якщо там дві сторінки перегорнув і все. Я не розумію, чому вони так зробили. Тобто зараз я вам лише самі головні особливості навожу. Ось. Отже, стискаюча функція. Вона має вид. Просто виклику шифру 3-fish. В якості ключа використовується поточний стан вишивання, а в якості вхідного блоку даних спеціальний вектор, де формат – це функція форматування, що робить оцей вектор для шифрування з вхідних даних та додаткових даних. А configuration – це, власне, ці додаткові дані, які треба включити. Ці додаткові дані, серед іншого, я акцентую на цьому, включають в себе такі відомості. Довжину обробленої частини повідомлення. Спеціальний флаг, що це є перший блок у повідомленні. Спеціальний флаг, що це останній блок у повідомленні. Спеціальний флаг, чи було наше повідомлення доповнене паддінгом у бітах. Чомусь, власне, саме у бітах. Параметр, який розробники назвали ідентифікатор типу гешу, але фактично за змістом це C. Тобто певний параметризатор нашої геш-функції.
тут в мене ще виписано? Там оце відомості, які можна включати, можна не включати. Чи то дві сторінки, чи, ну, там їх дуже багато. Я ось це виписав як головне, тому що ми бачимо, яку ідеологію розробники включали до цього унікального обробку блоків. Так? Тобто в нас є довжина обробленої частини, яка, звісно, для кожного блоку буде послідовно різна. Так? Ну і взагалі кажучи, це дуже простий метод зробити, ну, прив'язати до кожного блоку певний унікальний параметр, бо, ну, номери у блоків всіх різні. Ну і виявляється, це якась аналогія з поліалфавітними шифрами, так? Коли правило обробки залежить не тільки від значення, але й від позиції тексту. Але ще окремо виділяються перші і останні блоки. Для них існують два спеціальні біти, що керують їх обчисленням. На що це направлено? Ну, по-перше, на атаки подовження, коли ми можемо дописати до повідомлення певний хвіст або певний префікс. Ось, от в цьому випадку не пройде. Тому що якщо ви дописали до повідомлення певну кількість блоків, то той блок, що був останнім, перестає бути останнім і починає оброблюватись іншим чином. Тому що тут була одиничка, а став нулька. Так само і з першим блоком. Тобто окремий біт, що керує, що ось почалось гешування. Ось. Ну і що тут можна сказати? Ну, мабуть, все розумно, я про це сказав. Ще один момент щодо зухвалості цього дизайну. Це narrow pipe. Це вузький канал. Воно не вимагає, щоб розмір блоку шифру Trifish був вдвічі більше за вихідне значення. Вони навпаки, вони акцентують, що там потрібно, щоб було рівно стільки ж бітів. Ось. Чому? Тому що воно буде працювати швидше. Тобто швидкість — це був один із параметрів для розробників Skyno, і вони досягли цього. Тобто це дуже швидка гешманція. Ну, до речі, якщо ми почали за швидкість, був анекдотичний випадок на конкурсі Шотри. Дві, здається, функції не були обрані як фіналісти, тобто не перейшли з другої фази до третьої, за причини, що вони є дуже швидкими. Тобто вони були ще швидше за Skyne Blake, там миттєве обчислення геша. І саме це було б погано. А тепер скажіть мені, чому? Уязвимості, значить, тільки додому. Ні. Уразливості не у самих геш-функціях. А саме в тому, що вони дуже швидкі. Перед обчислення. Якщо стоїть задача поламати пароль, так, який захешований. Ну, звісно, якщо геш-функція швидка, то і перебір значить також буде швидким. Тобто нам потрібно, щоб геш-функція була швидка, щоб нормально працювати у телекомунікаційних системах, але не настільки швидка, щоб переборні атаки були розумними. Так можна просто додати пару циклів там і все. Ну, простою. Ось десь якось так. Вгадайте, скільки раундів у шифрі Trifish? Три. Так, добре. Ну, добре, так. Скільки раундів було у Десі? 16. 16. У Гості? 32. 32. У Аесі? 10. Від 10 до 14 в залежності від довжини ключа. У шифрі Trifish 72 раунди шифрування. Тому що там раундове перетворення дуже просте. Одне додавання, один ксор і один циклічний сум. Це, ну, 20 тактів процесору, здається, в загальній сукупності. Ось. Ну, тому вони могли дозволити собі 72 раунди шифрування. І все одно Skyne залишається на швидшу геш-функцію з усіх фіналістів. Якщо треба, ну, там ще 30 раундів докидають. Ось. Не проблема. Ня. Так, тепер дивимося шпаргалку. Так, ну про narrow pipe. Окремо зафіксуйте ще раз. Ну і якщо схема Haifa
ну, а порівнювати треба в першу чергу з схемою Хайфа. Схема Хайфа, вона така досить проста на фоні Sky. Бо там використовується сіль і довжина, і все. Ось, тут за рахунок того, що в ці конфігураційні дані можна запихувати все, що завгодно, ну, суттєво більше простору для маневрів. Тобто ми можемо тут ще створювати ще якусь залежність додаткову. Навіть там зворотній зв'язок за станом гешування сюди впихувати. Ось. Ну, можна, якщо треба. Ось. Ну, наразі скан використовується лише як геш-функція, але фактично, бачите, тут є блоковий шифр, так? Цей блоковий шифр можна перетворити на потоковий. І це буде дуже швидкий потоковий шифр. Можна його використовувати як генератор псевдовибуткових бітів. От, саме запускати в такому режимі, і він буде, як там, режим CFB чи режим IFB, видавати вам послідовність. Ось. Ну і можна перетворювати на код автентифікації, але ну, це можна будь-якого шансу перетворювати. Ну, фактично, розробники створили ну, такий універсальний криптопримітив, що там накриває дуже багато задач симетричної криптографії. Ось. Ну, але коли ми будемо кетчап розглядати, ви побачите, що там взагалі, то я кажу, що тут скан робить все навпаки, як рекомендують. В кетчапі робиться так, як ніхто і не здогадувався, що так можна робити. Ось, то там взагалі перпендикулярна схема. Так, добре, з цим покінчили. Історична довідка. Австрійське слово «грьосл» — це приблизно те саме, що американське слово «хеш». А ми це знаємо як солянка або ірландська рагу. Тобто береться все, що є, загальний казан, перемішується, нарублюється, держимо таку пюрешечку з усього, а потім її їмо. Тобто це ну, національні блюда, так? А розробники геш-функції Грьостл, там інтернаціональна бригада, частково з Австрії, частково з Данії. Так ось, щоб підкреслити, що там є люди з Данії, оцю літеру, яка читається як «е», вони поміняли на оцю літеру, яка в датській читається як «е». Ну, відповідно, Грьостл і Грьостл, так? Ось, тепер що це за геш-функція? Ну, серед усіх фіналістів конкурсу SHA-3, от Грьостл — це найконсервативніша геш-функція. В чому перевага консервативної геш-функції? От всі методи аналізу, які були напрацьовані, то там за останні 20 років, вони всі застосовані, і можна обґрунтовувати стійкість. Так? Ну, власне, це і було зроблено. Так, що... що ж ти будеш робити? Що треба зауважити? По-перше, те, що я називаю радикальним вайтпайпом. Ну, побачите чому. Тобто там не просто збільшили розмір стану вдвічі, там ще його продублювали фактично. Ось. Тобто там в 4 рази збільшили. По-друге, власне, люди, які створювали схему Грьостл, ну, Флоріан Мендель, Сіран Томпсон, ну, це, зокрема, ті люди, які вигадали ребаунд-атаки. Ребаунд-атаки наразі є одним з найпотужніших методів криптоаналізу геш-функції. Ось. Ну і, відповідно, люди, які ці атаки вигадали, вони знали, що робити, щоб вони не працювали. Розробники відмовились взагалі від блокових шифрів у будь-якому вигляді для побудови геш-функції. Замість блокових шифрів вони використовували перестановки великого розміру.
Да, перестановки великого розміру також будуються як блокові шифри, але там замість ключів використовуються константи. А в схемах на блокових шифрах і ключ, і вхідний блок – це параметри, якими може маніпулювати аналітик. Так? Тобто відмова блокових шифрів. О. Ну, я пишу вам так, не стільки. Так, ще Я ж це писав. Тобто заміна блокових шифрів на перестановки забирає у аналітика один степінь свободи. Так? Вже замість двох параметрів, якими він може маніпулювати, залишається лише один. Ось. Схема Гріостол виглядає дуже подібно до класичної схеми Меркл-Дамфера. Але, знов таки, у початковий стан обов'язково вкладається довжина вихідного геш-значення. Тобто тут розробники також вважають за необхідне різко змінювати значення гешу, якщо вам потрібна різна кількість бітів. Далі все як звичайно. Але функції f і g наразі є іншими. Ну, тобто вони строго фіксовані. F від h x дорівнює. Це p від h плюс x плюс q від x плюс h. Десь щось дуже подібне на функцію Мієґутті-Пренеля, але це не вона. А фінальне перетворення, в свою чергу, ну, це останній n-бітів. Тобто ми наприкінці ще маскуємо вихідне значення, і вже потім від цього беремо певні біти. Ось, можна намалювати схемку. Значить, у нас є P, у нас є Q, отут X, отут H. На вході у P H псориться з X. А на виході воно все ссориться назовні. Така дуже красива схематичне представлення того, що в нас відбувається. І насправді, якщо на це подивитись, якщо це подивитись на картинку ітеративного вчислення, то можна побачити тут дуже велику схожість із процедурою блокового ітеративного шифрування. От P – це у вас буде раундова функція шифрування, а Q – це буде послідовна генерація раундових ключів. Тобто це буде ключовий розклад, а це буде власне шифрування. Є така інтерпретація схеми Гріостола. Ось, і вона там теж дозволяє щось обґрунтувати. Що таке P і Q? Це дуже великі перестановки. Ну, що значить дуже великі? P і Q – це просто перестановки. На множині дубльових бітних векторів. Так? При цьому розробники акцентують на тому, що конструкція повинна бути white-pipe. Тобто
W, розмір приблизного стану, завжди щонайменше вдвічі більший за довжину вихідного гажа значення. Ось, відповідно, якщо нам потрібна гаш-функція 256 бітів, то тут перестановка на 512-бітних векторах. Якщо нам потрібно 512 бітів, то перестановки на 1024-бітних векторах. Такі перестановки дуже складно задати певним аналітичним шляхом, тому в самій гаш-функції Crystal там використовуються AES-подібні перетворення, там 10-раундові перетворення із блоками, із там, Shift-Rows, Mix-Columns. І оці PayQ повинні бути, як розробники сформулювали, суттєво різними. Тобто, що значить суттєво різними? Як це так на пальцях пояснити, без деталей. Пам'ятаєте, що таке мапа лавинного ефекту? Змінюєте один біт на початку, і потім дивитесь, що помінялось. Ну, так ось, в першій редакції, в першій версії гаш-функції Grasfold, оці PayQ відрізнялись лише константами. Тобто S-блоки, Shift-Rows, Mix-Columns там були однакові, а от те, що там замінювало раундові ключі, спеціальні підібрані константи, вони були різними. Відповідно, мапи лавинних ефектів там співпадали. Тобто, якщо поміняти ось тут на вході один бітик в X-у, так, то він тут буде однаковий змінений біт. І всі ці зміни, вони однаковим чином розповсюджувалися у PayQ. А потім воно ж все додається. І побудувало просто, ну, знов таки, rebound атаку. Якщо тут скоротити кількість раундів там, чи тут до 5, чи тут до 6 з 10, то воно після оцього XOR ці ці зміни аннулювало одне одне, і бац, маємо колізію. Тобто два різних входи, що дають нам однаковий вихід. Ось. Тому у фінальній редакції вони поміняли shift-rows. Тобто тут рядки зсувались на одну величину, а тут на зовсім іншу. Відповідно, вже після другого раунду обчислення там мапа лавинних ефектів пішла у рознес. І змоделювати, ну, як ці різниці повинні проходити, щоб після XOR зникати, ну, вже стало суттєво більш складним. Якихось інших вимог до перестановок PayQ нема. Взагалі кажучи, якщо їх будувати не як AES-подібне перетворення якимось іншим чином, ну, для яких rebound атаки не застосовані, то тут нема жодних обмежень. Перестановки і перестановки. Різні перестановки. Не повинні співпадати. Все. Все, що нам потрібно. Ось. Значить, що ми маємо? Найконсервативніший дизайн. Знов таки, те, що ми бачимо, це от фінал еволюційного процесу. Перед схемою Grystal ще було декілька схем, дуже схожих на неї, але їх зламали. От, у того ж Томпсона в дисертації там ще наводились два попередники схеми Grystal. Тут дисертацію він захистив ще коли вони Grystal не вигадали, бо там були попередники ще. І там був проведений аналіз, і воно ламалось. Ось. А там, скажімо, не було ось цього. Якщо тут просто залишити trunk від H від останнього стану вишивання, то там є атака, яка цю схему, там, десь і колізія вона будує. Тому це необхідна вимога, так? Тут, якщо то щось змінити, воно теж там різне. Тобто тут воно добре збалансоване після декількох років дослідження. Що воно повинно бути саме так, а не якось інакше. Ось. Ну, я дуже полюбляю схему Grystal, вона проста і красива, але має дуже суттєвий недолік. Сформулюйте, який. Швидкість. Швидкість. Вона дуже повільна. Тобто, серед усіх п'яти фіналістів схема Grystal найповільніша гаш-функція. Не те, щоб вона там якось тупила, тормозила чи ще щось, але вона, ну, на фоні Skynet Blake особливо, дуже повільна. Бо S-блоки, бо Mix-Columns, тобто перетворення у скінченних полях. Ну, це недолік, з яким потрібно рахуватися. Може питання, якщо PayQ — це перестановки, то чому ми не можемо просто їх задати таблицями? Там, на 1024 бітах? А, ну це з обратної точки зору не... Ну, пам'яті не вистачить просто. Тебе, щоб задати перестановку на 512 бітах, потрібно 2 в 512 пам'яті.
У нас нема таких ресурсів. А, все. Все? Да. Не 512, а 2512. Ось. Ну, це проблема усіх великих перестановок. Знов таки анонсує Кичак. Там перестановка 1600 бітів. Відповідно, яку також не можна задати таблично, і вони викручуються. Так. Чому я дуже детально розповідаю схему Крьосту? З усіма нюансами, деталями, подробностями. Тому що... Момор вічно забуває. Наш новий національний стандарт вишивання, прийнятий у 2015 році. Яке б дипломатичне слово використати? Побудован повністю на ідеях гешфункції Грьосту. Власне, ну зараз відмінності напишемо, так? Відмінність перша. Оці перестановки PETA-Q, які в Грьостлі будувались, ну, як ES-подібні, розробники Грьостлі намагались зробити так, щоб можна було використовувати ES-процесори для обчислення. Тобто там відповідно скінченне поле як в ES, S-блоки як в ES, MixColumns, ну там є нюанси, бо там стопчики по 8 байт, а не по 4 як в ES, тому там MixColumns штатно використовувати не можна. В Купині перестановки PETA-Q підігнані під наш новий національний стандарт шифрування, шифр Калина. Так? Тобто S-блоки, суви рядків та MixColumns – це все тут із Калини. Ось. А відмінність у PETA-Q полягає у двох речах. По-перше, константа. А по-друге, операцію змішування з константами. В P це шляхом XOR, а в Q це шляхом додавання з модулем 2.64. Розробники вважали, що наявність тут шалених бітів переносу є достатнім, щоб зробити, ну, унеможливити співпадання шляхів розповсюдження змін на половинних ефектів. Тому вони залишили шифровість однаковою. Тобто тут взагалі все однакове, відрізняється лише тим, що тут на кожному раунді констант ксориться, там один набір констант, і він ксориться, а в Q інший набір констант, і він додається змін. Все. Всі відмінності. І що мене дуже дивує, я про це навіть у розробників питав, але не почув відповіді. В жодній статті про гешфункцію Купина ви не знайдете жодного посилання на гешфункцію Грьосту. Тобто там є дуже багато посилань на матеріали, що стосуються аналізу гешфункції Грьосту. Усі ці інтерпретації, цей твікейбл шифр Евана Мансура, ну, тобто, що це раунд шифрування, це схема ключового розкладу, що воно там підсилено якимось чином. Все це є, всі ці посилання є. А слова Грьосту немає. Ось. І мені це дивно, тому що ну, насправді нічого поганого в тому, що ми взяли якусь іншу гешфункцію, трошки там допилили і опублікували як нову, ну цього ж нема. Ну, нічого поганого в цьому нема. Історичний приклад. Наприкінці, та ні, здається, на початку вже 90-х, у Південній Кореї ввели новий стандарт гешування. Значить, що вони зробили? Взяли гешфункцію SHA-1, американський стандарт гешування.
подивились, що там є константи, що беруться з там, десяткового запису числа пі, з коренню 2, 3, 5, 10, там числа є, золотий переріз, ну там такі константи брались. Ось. Сказали, що ми там поміркували і вирішили, що ці константи не дуже добрі, ми їх поміняємо на інші константи. І опублікували це як геш-функцію H160. Але у преамбулі специфікації цієї геш-функції там було прямим текстом написано, що да, ми взяли геш-функцію SHA-1 і поміняли в ній константи, тому що нам здається, що так краще. Ось. Я читав цю специфікацію українською мовою. Ну, як читав. Дивився, де там знайомі латинські літери, намагався зрозуміти, що там відбувається. Ось. Тобто, ну, це нормально. А в нас чогось якось не то. Ну, і відповідно, вони були покарані за це. Яким чином? У 15-му році, коли стандарт опублікували Володію, розробники виклали специфікацію на Якрі. Ну, є принта коробка. Всі повинні вже знати, так? Ось. Ну, і там через 2 місяці, здається, чи 3 місяці, сам Флоріан Мендель, один з розробників Грьосту, не погнушався і побудував ребаунд атаку на це. Тобто він показав, ну там не він там третій співавтор, тобто він і ще два допоміжні людини, мабуть. Ось, що у них лише бітів переносу недостатньо, щоб захиститись від ребаунтів. Від того, що у вас на половинних ефектів буде співпадати. Вони навели навіть приклад, коли наявність бітів переносів зменшує кількість змін. Тобто, якщо б там стояв XOR, то там було б 9 байт замінено, а із плюсом там 6 байтів замінено. Ось, ну це взагалі, тобто ми ще знищуємо можливі зміни і поширюємо можливість для побудови колізій. Ось, ну ось я собі виписав. Значить, що вони зробили? Вони побудували колізії для, окремо для стискаючої функції. Значить, на 6 раундів, так, я знаю, як це записати. Складність 2,7 – це 6 раундів. Ну а в PAQ там взагалі 10 раундів. От якщо скоротити до 6 раундів, маємо побудову колізії для функції f. І там 2,28 – це 7 раундів. Ну, тобто, ще 3 раунди, і стискаюча функція буде зламана. А, ну, знов таки, вважати, що такого не відбудеться, ми не можемо. Я так сподіваюся, що новини про SHA-1 всі знають. Про Google? Так. Ага. Ну, насправді, ще раз, першу колізію на SHA-1 побудували ще у 2003-му, 2004-му році. Да? Ну, знов таки, атака Вані, як я вже казав. Ось. Ну то ad-hoc атака, вони просто пред'явили два документи. Ось. Потім там щось дороблювали, щоб збільшити клас цих документів. Ось там і сертифікати пред'являли, і PDF-ки пред'являли. Що зробив Google, наразі не зовсім зрозуміло, поки не буде технічної специфікації, ну взагалі, детальних результатів, що вони зробили. Ну вони анонсували, що вони можуть будувати колізію SHA-1, ну там, чи то в режимі реального часу. Ось. А знов таки, починалося все з атаки, що ламали там умовно 30 раундів з 80 у стискаючій функції SHA-1. Потім ці 30 раундів виросли до 40, потім до 75, ось, а потім вже і все поламали. Так, більш того, Мендель сотоварищі, вони побудували колізію для всієї геш-функції Копена. Ну, там зазначено гірших умов. Там 2,67. Якщо PAQ скоротити до 4 раундів. І 2,120. Якщо 5 раундів. Ось. Ну, знов таки, не те, що я кажу, що в нас поганий національний стандарт. Ну, поки що він добрий. Чому він добрий? Ну,
В нього був добрий попередник. Так? Ось. Без такого аналізу ми взагалі не можемо казати, що в нас є щось надійне. Ми повинні знати, як ламати наші криптопримітиви. Ось. Поки що жодної розумної атаки на всю хеш-функцію Купина не існує. Існує це на скороченій версії та окремо на стискаючій функції. Ось. Тут ці числа, ну, це такі. Це вже на грані практичної можливості. Ось. Але тут 6 раундів з 10. Тобто, ну, знов таки. Поки що це не можна вважати свідоцтвом про якусь, навіть не знаю, це сказати, уразливість. Так? Ось. Але той факт, що цього можна було б уникнути, від'їв. Можна було б трошки змінити дизайн, і цих атак би не було. Взагалі. Ось. Так. Що ми маємо наразі? Так, давайте, мабуть, зараз зроблю перерву, ось, щоб кичав вже одним куском розповідати.